всі заклади профтехосвіти Львівщини активно включилися в, власне, в розгортання ліжкомісць. В 49 закладах профтехосвіти сьогодні перебуває близько 4,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Загалом на Львівщині в закладах освіти кількість таких осіб сягає 25 тисяч. Окрім того, що заклади займаються розміщенням осіб, вони здійснюють харчування. В 36 закладах, власне, таке харчування здійснюється по таких особах. І також заклади професійно-технічної освіти працюють в режимі військового стану, і багато закладів включилися, власне, в оборонну справу в частині зварювальників, та ми зварили більше тисячі їжаків протитанкових, іншого оборонного інвентаря. Окрім того, у нас дуже активно працює кравецький напрям. Ми шиємо балаклави, форми, різного роду теж інвентар, футболки, погрузки і так далі. Крім того, зараз ми розуміємо, що ця цифра може по розміщенню внутрішньопереміщених осіб зростати, і ми розглядаємо варіант залучення додаткових площ. Власне, ми зараз вивчаємо площі наших спортивних залів, актових залів, їдалень тощо. Окрім того, у нас діє мобільний пункт в закладі профтехосвіти, де можуть прийти люди переночувати тимчасово, які з вокзалу, власне, добираються, локація знаходиться дуже близько.